Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми будемо говорити про дитячо-юнацький центр «Штурм». В нашій студії заступник директора дитячо-юнацького центру «Штурм» Геннадій Поляков. Геннадій Поляков – заступник директора дитячо-юнацького центру «Штурм», керівник школи козацького бойового мистецтва «Спас Штурм», закінчив Дніпропетровський державний інститут фізичної культури та спорту за спеціальністю тренер-викладач, громадський діяч, фахівець у галузі бойових мистецтв та здорового способу життя, віце-президент Всеукраїнської федерації «Спас», одружений, виховує сина, улюблена страва – сало, хобі – біг на ультрадовгі дистанції. Геннадію, рада бачити вас в нашій студії. Вітаю. Навзаєм, дуже приємно. Геннадію, тож цьогоріч центру «Штурм» виповнюється 30 років. Так. Це такий великий ювілей. І коли ж, власне, його будуть святкувати? Я знаю, що «Штурм» з'явився у 1992 році. В якому місяці, якого дня вже буде ось це велике свято? Так, в 92-му році ми почали працювати з вересня, і я був одним з перших тренерів, які почали працювати в цьому дитячо-юнацькому центрі «Штурм». На той момент його очолювала Ірина Анатоліївна Гірліванова, і до сих пір вона якби є отією рушійною силою, яка рухає наш центр до перемог і розвитку. Тобто ви разом з самого початку? Так, вже 30 років разом. Зараз так, це мій вчитель. І от якби зараз пліч-о-пліч ми крокуємо далі. Зазвичай день народження центру святкується в квітні. Це такий масштабний концерт. Ми дуже сподіваємося, що в цьому році ніякі карантини і локдауни нам не завадять його провести в повній потужності, тому що тренери готуються, діти готуються, і ми хочемо показати і Дніпру, і всій Україні яскраве дійство і потішити наших вихованців, батьків справжнім святом. Тобто буде шоу, будуть так. Змагання, що власне це буде, от, трошки анонсуйте. Так, це буде, ну от якби зараз є попередня домовленість з нашим театром опери та балету на великій сцені нашого міста. Всі колективи центру будуть демонструвати свої здобутки, це будуть показові виступи бойових мистецтв, будуть хореографічні номери наших творчих колективів. Все це буде динамічно, яскраво. Велика кількість вихованців різного віку, починаючи від дошкільного віку і закінчуючи вже нашими випускниками, будуть демонструвати свої вміння та навички на великій сцені. А як часто взагалі от у вас все ж таки відбуваються такі дійства, власне, на великій сцені? Я так розумію, зазвичай це більше, от, напевно, спортивні якісь майданчики ось такого формату. Так, ми, ну, можна без перебільшення говорити, що дитячо-юнацький центр «Штурм» – це унікальний заклад. І ми створили таку традицію кожного року в квітні підводити підсумки на найкращих сценах нашого міста. І це трошки незвично бачити групи спортивні, які зазвичай демонструють свої здобутки на спортивних аренах не тільки України, а всього світу, так. Але вони демонструють показові виступи на звичайній концертній сцені. Для хореографічних колективів це більш звично, для спортивних колективів, можливо, не так комфортно, але не менш видовищно і яскраво. Взагалі це ж свято, його треба святкувати. Так, звичайно. І кожного року в квітні ми його святкуємо. На жаль, два роки у нас через пандемію намагались відсвятковувати онлайн, робили як могли, але от всі дуже чекають цього річного свята. Так, під час онлайну все ж таки не відчувається так. Ось ця єдність і так. Взагалі дійсно краще офлайн. Бажаю, щоб все ж таки все, що ви запланували, все відбулося. Ми дуже на це сподіваємось. Чином. Геннадію, тож ви як керівник школи козацького бойового мистецтва «Спас Штурм» вже зараз, так? Але ж коли ще 30 років тому народжувався центр «Штурм», тоді ви ще були, наскільки я знаю, тренером з боксу, так? Так.
Так. І взагалі, от, власне, створили потім вже козацьке бойове мистецтво. І, я так розумію, цей, так би мовити, цю школу вже вона потім почала так називатися. І це відбувалось поступово, чи то з 1999 так. року, так, десь там. І, я так розумію, з Іриною ви задалися ціллю, от, власне, створити цей гурток і його розвивати. І саме національне бойове мистецтво зв'язувалось з тренерами з Запоріжжя. І все ж таки все вдалося, наскільки я знаю, і зараз ця школа бойового мистецтва «Спас-Штурм», вона дуже потужна і, як розумію, на всю країну так, відома. Нам насправді є чим похвалитись. В 99-му році це була перша експериментальна група, на якій ми тренувались, на якій опробовували методики. І я навчався в Запоріжжі, тоді він ще не був президентом Всеукраїнської федерації СПАС, зараз це президент Всеукраїнської федерації СПАС Олександр Леонтьович Притула, це мій вчитель СПАСу. І ця експериментальна група виросла в одну з найпотужніших шкіл козацького бойового мистецтва СПАС в Україні. Більше того, ми можемо похвалитись сьогодні, багато буду говорити про те, що ми унікальні, і ми створили прецедент, коли школа козацького бойового мистецтва, по суті, спортивний колектив, в минулому році отримали почесне звання від Міністерства освіти та науки України «Народний художній колектив». Тобто ми можемо похвалитись не тільки спортивними здобутками, а й творчими за наші показові виступи, за яскраві фестивалі. От були нагороджені. Тобто школа козацького бойового мистецтва складається з кількох напрямків, так? Так, робота школи складається з кількох напрямків. Це в першу чергу український рукопаш СПАС, від спорту, який офіційно визнаний в Україні. І проводяться змагання з різних видів українського рукопашу СПАС. Це для найменших боротьба Котигорошко, боротьба навхрест, безпосередньо український рукопаш. Це бої лава на лаву, це творчо-мистецький напрямок, демонстрація техніки, фехтування на м'яких шаблях і традиційне козацьке дужання «Чий батько дужчий», до речі, в березні «Чий батько дужчий» називається «Тягнути бука» або «Чий батько дужчий» – це коли два спортсмени сідають в праці ногами в ноги один одному і намагаються за палицю перетягнути один одного. І будуть відбуватись вперше в Дніпрі змагання. В березні ми проводимо всеукраїнський фестиваль «Дніпровські пороги» 12 березня. І от саме на цьому фестивалі буде презентований цей вид, традиційний вид дужання. Це те, що стосується спорту. Також є фольклорно-мистецький напрямок, це демонстрація техніки, це показові виступи, це організація проведення козацьких розваг, фестивалів, різноманітних заходів, виставок і так далі, так далі. Тобто це також великий обсяг роботи. Це безпосереднє бойове мистецтво, військово-прикладне, військово-патріотичний напрямок. В умовах сучасних в Україні він є дуже актуальним. Ми проводимо вишколи військові для батьків наших вихованців, ми проводимо козацькі... Тобто навіть для дорослих у вас так, є такі так. собі вишколи? У нас дуже цікавий проєкт. Ми проводимо козацький табір «Дніпровський спас» для наших дітей. І в рамках цього табору кожного року на 3-4 дні у нас відбувається вишкіл батьківський. Там, де батьки наших вихованців проходять ту саму програму, що і діти, але стиснуті терміни, вони опановують і козацьке бойове мистецтво, і тактику поводження з сучасною зброєю, роботу в малих групах, надання першої домедичної допомоги, стрільба, тобто дуже багато всього. І це також повноцінний напрямок роботи, який здійснює наша школа. Ну і ще одним з напрямків є оздоровлення, тому що якби ми намагаємось виховувати наших дітей здоровими, ми намагаємось бути здоровими самі, тому ми купаємось в крижаній воді, загартовуємо своє тіло повітрям, водою, різними стихіями. Є дуже цікаві практики. Тому це також один з видів нашої діяльності. Слухайте, я ось так вас почути, то дійсно така потужна школа, яка містить в собі так багато важливого взагалі і для українців, як для нації. Як так. Добре, що в Дніпрі вона є. А якщо дивитись на інші області України, то
Які там є ось власне схожі центри чи школи козацького бойового мистецтва? Ось таке щось національне. Напевно, ви знаєте, може з кимось дружите. Звичайно, як багато взагалі звичайно. В межах Всеукраїнської Федерації СПАС в багатьох областях України існують школи. Вони різні за розмірами, різні за форматами, якісь віддають більше, ну, приділяють більше уваги і в пріоритеті спортивний напрямок, в яких фольклорно-мистецький, десь більше дорослих, десь більше дітей. Але на наших заходах ми збираємось, обмінюємось досвідом, змагаємось між собою, тому що у нас не дарма, у нас немає навіть чемпіонати України, вони відбуваються в форматі фестивалю і вони не заключаються суто в змаганнях, тобто безпосередньо поєдинки. Поєдинки – це складова частина, але зазвичай це велике дійство з виставкою, з різноманітними презентаціями, з козацькими розвагами. Тобто ми намагаємося зробити свято і для наших вихованців, і для мешканців тих міст, в яких відбуваються ці заходи. І обмінятись досвідом, так, звичайно, прокомунікувати, тому... поспілкуватись – це теж є дуже важливим. Ви вже не раз казали, що школа «Спас-Штурм» унікальна. І от якщо дивитись Запоріжжя, все ж таки, там зароджувалось козацтво, так? От, наскільки там потужна школа бойового мистецтва козацького і в Дніпрі? Чи все ж таки за 30 років роботи «Штурму» Дніпро все ж таки об'єднав більше маленьких козачат, так би мовити, в свої... Ми не міряємось кількістю і, в принципі, складно помірятись якістю. Єдине, що можу сказати, що Олександр Леонтійович, при тому, що він сам мешкає в Запоріжжі, він не втомлюється повторювати, що найпотужніша школа козацького бойового мистецтва знаходиться в Дніпрі. І ми якби сприймаємо це з одного боку як комплімент, з іншого боку як таку заслужену похвалу, тому що насправді дуже багато робимо для того, щоб бути найкращими. Але насправді в Спасі немає такої от прямої беззаперечної конкуренції між містами, між федераціями. У нас навіть після поєдинку існує, коли спортсмени змагаються, у нас поєдинки повноконтактні, тобто вони по-справжньому б'ють один одного, борються, але після кожного поєдинку у нас відбувається ритуал братання, коли вони обіймаються і вже є традиція, ну, за 20, більше 20 років в школі, і за ці роки декілька поколінь виросло, і навіть ті, хто перестали тренуватись, вони дружать поміж собою з різних куточків України, хлопці досі спілкуються і підтримують дружні стосунки. Більше того, у нас є дуже такий потужний напрямок – це бої лава на лаву, коли дорослі чоловіки, ну, як стінка на стінку, коли дорослі чоловіки змагаються команда з командою, і це також офіційний вид спорту, 25 чоловік, 25 на 25, тобто це чоловіки за 100 кілограмів і більше. Так, це, да, вона дуже потужна. І також це такий дуже жорсткий вид з одного боку, тому що, ну, велика кількість людей б'ється між собою, але є правила певні. І головне, що є от той самий ритуал братання, і всі після от таких запеклих, іноді надзвичайно запеклих поєдинків залишаються побратимами, товаришують, братаються і, ну, як то кажуть, не носять каміння за пазухою, а от дійсно зберігають дружні стосунки. Тобто всі разом, без конкуренції. З конкуренцією, але з дружньою. З дружньою, о, чудово. Геннадію, я була на ваших тренуваннях от десь приблизно 10 років тому, і тоді ще захоплювалася взагалі вашою українською. Дякую. Як ви спілкувалися зі своїми вихованцями? І це 2012 рік десь був. Так. І, власне, тоді для мене було навіть не дуже звично говорити українською. Але я намагалася. І, ну, чесно кажучи, дуже добре, що ви тоді вже спілкувалися з дітьми і їм прививали ось цю, напевно, любов до української. Спілкувались про традиції, все таке інше. Ви як давно перейшли на мову? Насправді в мене мої стосунки з українською мовою, вони цікаві, тому що в школі я українську мову не вивчав, так само, як і не вивчав її в інституті. Тоді, ну, я навчався ще за радянських часів, і тоді можна було як спортсмену, для того, щоб менше було навантаження, можна було звільнитись від вивчення української мови. Тоді вважали, що це зайвий предмет, і я її не вивчав.
І вже коли почав викладати СПАС, я навіть декілька років викладав СПАС російською, хоча мені всі говорили, що треба українською. І це було до того моменту, поки я не відчув такий, знаєте, внутрішній конфлікт, коли ти розповідаєш дітям про традиції, коли ти розповідаєш про Україну, да, про національне, коли ти говориш про те, як це важливо, і як важливо відчувати себе людиною, яка ходить по цій землі, яка живе цією землею, і розмовляти з ними про це українською, потім виходити і говорити російською. І ну, я почав відчувати, що я брешу дітям, а діти на підсвідомості брехню відчувають. І тоді, якби я прийняв рішення, що я буду переважно говорити українською, звичайно, що в мене російськомовна родина, і в побуті періодично я можу говорити російською, але з кожним днем в моєму житті українською стає все більше і більше. Все моє спілкування з дітьми, все моє спілкування ну, практично ну, в публічному просторі і зараз вже в повсякденному житті відбувається українською. Дуже надихаюча історія. Дякую. А Геннадію, скажіть, будь ласка, от взагалі зараз ви теж інколи говорите російською, так, в побуті? Так, буває, але от все частіше себе зупиняю, тому що це ну, за стільки років російської мови це вже звично, але зараз мені простіше, тому що я почав думати українською і зараз я ну, автоматично, навіть коли я в тому чи іншому випадку говорю російською, я автоматично перехожу на українську. І мені українською комфортніше. До речі, нещодавно, от, власне, прочитала це в квітні 2021 року допис на сторінці СПАС «Штурму», що дитячо-юнацький центр «Штурм» у Дніпрі перейшов на українську мову. Тобто зараз, власне, всі ті, хто викладають, я так розумію, вихованці, напевно, теж переходять поступово на українську, всі говорять українською переважно, це так? Хотілося, щоб це було на 100% так. Це також цікава історія, тому що ми всім центром взяли участь в всеукраїнському проєкті «Навчай українською». Наші всі викладачі пройшли цей проєкт. Це якраз він був спрямований на те, щоб допомогти керівникам гуртків позашкільних закладів перейти на викладання українською. Тобто це практикуми, вебінари? Так, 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 це такий дуже цікавий проєкт, дуже багато спікерів було, і ми стали переможцями цього проєкту, ми були дуже активні, і тоді нам влаштували телеміст з Марічкою Падалка, вона ділилась своєю історією переходу на українську мову. І зараз у нас все більше і більше керівників гуртків переходить на українську. Тренування практично переважною більшістю проводить українською мовою, але російськомовне середовище, на жаль, не завжди дає можливість кожній людині перейти на викладання українською, але ми дуже наполегливо і поступово рухаємось до того, щоб дитячо-юнацький центр «Штурм» став на 100% україномовним. Дуже гарна традиція, дуже гарні челенджі. Я так розумію, це був 21-денний челендж. Так, ми пройшли перший проєкт, потім пройшли другий. І в другому проєкті вже були якби співучасниками, тобто наші керівники гуртків і проходили навчання, і ми ділилися вже своїм досвідом переходу на українську. Геннадію, я знаю, що ви постійно, ваша школа козацького бойового мистецтва бере участь у різних змаганнях. Ви їздите на фестивалі, на змагання, до себе запрошуєте. І постійно, наприклад, останні новини, в змаганнях брали участь близько 300 учасників з трьох областей. І досягнення школи, перше місце 6, друге 12. Ну, тобто досить багато ваших вихованців отримують перемоги. Так. З ким ви зараз працюєте, хто ваші вихованці, як їх багато? І чи ви працюєте лише на перемозі або в інших центрах по місту також? Тренери школи з «Штурм» працюють в усіх підрозділах дитячо-юнацького центру «Штурм». Це житловий масив «Перемога», житловий масив «Тополя», це 12-й квартал, це «Парус» і «Калинова». В кожному підрозділі є тренери школи «СПАС-Штурм». Зараз у нас така відбувається зміна поколінь. Наші старші вихованці вже виросли, закінчили інститути. Ті, які були, ну, хлопці, ті хлопці, які були переможцями чемпіонатів світу, Європи, от, які несли славу і нашої школи, і всього міста, і України по всьому світу.
От, вони вже відійшли від тренування, вони продовжують тренуватись вже для себе. І зараз у нас підростає таке молоде покоління, яке проходить знову, проходить оці всі кроки, починаючи зі змагань місцевого рівня і закінчуючи змаганнями всеукраїнського, міжнародного рівня. Це переважна більшість цих хлопців, це від 9 до 13-14 років. Тобто вони зараз якраз от в такому віці становлення, і ми дуже сподіваємось, що дуже скоро зможемо похвалитись вагомими перемогами і на світових змаганнях. Ви зараз тренуєте дітей? Так, звичайно. Чи ви лише керівник школи? Ні, я треную. Це, напевно, улюблена справа, так? Так, так. Тому від чого ви відмовлятись не збираєтесь? Ні, тому що скільки би не було організаційної роботи, паперової роботи, але тренерська діяльність – це те, що надихає, це те, що підживлює енергетикою, коли ти заходиш до зали, в якій маленькі хлопчики, дівчатка, які на тебе дивляться широко відкритими очима, то тоді ти можеш бути дійсно справжнім і надихатись, і, ну, і продовжувати надихати. От зараз, напевно, дуже надихають ті ваші маленькі хлопчики і дівчатка, які вже закінчили вищі і вже пішли в доросле життя і, напевно, приходять до вас вже зі своїми діточками. Так, у нас вже декілька поколінь вихованців, тренуються діти наших вихованців. Це дуже цікавий процес дивитися, як тренується дитина твого учня. Наші вихованці працюють тренерами в нашій же школі, тому от це таке дуже цікаве життя і такий колооберт, який постійно повертає якби з одного боку в вихідну точку, а з іншого боку ти бачиш постійний розвиток і постійний рух вперед. Геннадію, а скажіть, будь ласка, от, власне, можливо, ви якісь такі створюєте зустрічі своїх вихованців, козаків, які проходять, зустрічі випускників, наприклад, Спас-Штурму, чи існують такі? Ми періодично збираємось, хлопці приходять, коли ми проводимо змагання, хлопці приходять, допомагають, вони беруть участь в судівстві. Дуже круто, коли вони приходять на тренування до маленьких, тому що ті бачать їх фотографії на стінах спортивних залів, і коли їх бачать вживу, і як вони тренуються, вони їм щось радять, вони допомагають секундувати малим під час змагань. І це такий зв'язок, дуже потужний зв'язок поколінь, який от дає можливість відчути справжню школу. Тобто не просто гурток або секцію спортивну, а справжню школу. Школа козацького бойового мистецтва, чи планує вона розширятися, наприклад, по області, по районним центрам? Чи, можливо, є якісь вже регіональні такі так, секції? У нас... І про плани потім пізніше так, розкажете. Так. У нас є обласна федерація, і в форматі обласної федерації є осередки в Павлограді, в Покрові, в Нікополі, в Кам'янському, в Жовтих Водах. От, тобто хлопці тренують, і, в принципі, мешканці цих міст або територіальних громад, які знаходяться поруч, можуть звертатись і опановувати козацьке бойове мистецтво. Ми дуже часто збираємось таким своїм колективом для того, щоб допомагати один одному навчатись, розвиватись, проводимо внутрішні обласні семінари, проводимо внутрішні обласні змагання, тому у нас таке в області дуже активне життя. Зрозуміло. А можливо були запити або існують запити з інших областей, щоб, так би мовити, от розширити власне в інших областях, створити на кшталт Штурму в Дніпрі, центру Штурму в Дніпрі або школи козацького бойового мистецтва? Насправді запити є, але історію творить людина, і дуже складно масштабувати і перенести. От, ну, є таке модне слово франшиза. Я не дуже вірю в те, що вона може працювати на 100% якісно, будучи перенесеною в те чи інше місце. У нас є дуже активний
директор дитячо-юнацького центру «Штурм», людина, яка запалює інших людей, яка не дає нікому сидіти на місці, не дає зупинятись, яка постійно рухається вперед і показує, що ну, немає неможливого, просто не існує. От. Ні кордонів, ніяких перепонів. І якщо така людина або подібна людина знайдеться в іншому місці, в іншій області, то дійсно можливо якимось чином розвивати. Тому що ми дуже прискіпливо ставимось, це стосується дитячо-юнацького центру «Штурм», школи «СПА «Штурм», дуже прискіпливо ставимось саме до тих людей, які працюють з людьми, починаючи від керівників підрозділів і закінчуючи звичайними керівниками гуртків, тренерами і навіть обслуговуючим персоналом. Тому що ми несемо відповідальність за кожну людину і ми хочемо, щоб дитячо-юнацький центр «Штурм», от він є на сьогодні одним з найпотужніших, найбільших позашкільних навчальних закладів України і без перебільшення найкращим, і щоб от він таким і залишався. Тому дуже прискіпила увага. Так, да. Геннадію, а скажіть, будь ласка, от взагалі на Дніпропетровщині, у Дніпрі є така організація, наприклад, та, яка теж за національно-патріотичне виховання молоді, дітей, от, наприклад, «Пласт Дніпро». Чи існують от у вас, власне, є такі спільні цінності, так? От, про так. Національні, українські, чи існують якісь такі події, можливо, колаборації, коли ви разом, наприклад, об'єднуєтесь для створення якоїсь події чи організації? На жаль, поки що ні. Сказати про колаборацію складно, тому що не було такої можливості. Але ми дуже часто зустрічаємось на різноманітних патріотичних заходах, і ми знаємо один про одного, ми знайомі. І я впевнений в тому, що рано чи пізно всі патріотичні сили нашого міста, області, України знайдуть ці точки дотику для того, щоб об'єднатися, порозумітись. Тому що саме завдяки таким організаціям, особливо тим організаціям, які працюють з дітьми, які займаються вихованням дітей, і залежить майбутнє України. Згодна з вами. І ті організації, які, власне, надихають дітей і любити українську, і поважати українське, і, власне, працювати на благо України. Так. Особливо надихаючись людьми, які викладають, тренують. І дякую вам, власне, за те, що робите ви такі дякую важливі вам. Справи. Спасибі, що прийшли сьогодні і розповіли про ювілей центру «Штурм» у Дніпрі і, власне, про школу козацького бойового мистецтва і тренування молоді. Дякую. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!